И под стадионом паркинг. Микрорайон 20 гектарів. 10 років назад був відведений на ДДК-4 і спільне користування фіонів. Ну, для дітей зробіть школу, щоб дітей не таскали. Цей будиночок, ось ми стоїмо якраз на вулиці. Вот это вот за забором. Зараз ми заходимо сюди, де знаходиться штаб будівництва. Вот здесь вот за давайте пройдемо до штабу будівництва, там є плакати. Все. Віталій, там є плакати, можна подивитися. Город не дает, а настройщик должен был и садик, и школу в первую очередь сделать, так принято, положено. Це по нормам. Оце розумно. Хоча б садик, а потім школа. А нас побудували один. Садик на 280 міст, школа на 1080. А це, в принципі, генплан, що ми прийшли. Ми заїхали відсюди. Ось цей будинок, який перебудується. Це садочок, який через цей забор ми розпочали будівництво садочка. І це школа буде? І оце школа. Це вже є. Два місяці можна спросити? Так. От ми, допустимо, покупали квартиру в 13-му домі. Ми ізначально вибирали саме план, де бачили, напроти нас буде паркінг. Паркінга немає, є дом. Почему вот мы квартиру выбирали специально, чтобы рядом с паркингом, допустим, да? Как нам вот сейчас, это первое. Второе. Вы хоть раз вечером проходили в наших дворах, в 5 рядов машины, ни скорая, ни пожарная, ничего не может проехать. С той проблематикой, которая есть, которую вы только что озвучивали мне, я ее слышу не впервые, поэтому я приехал сюда на место убедиться лично и найти решение данного вопроса. У нас есть сегодня задача, которую мы должны решить. Правильно? Давайте будем искать выход из данной ситуации, которая есть, которая устроила бы все стороны. Здесь садик повышается. Одна у нас конфликт интересов. Это на месте паркинга. Зараз житловий будинок. Вот это еще будуется. Ключевое завдання зараз, если консультироваться, то на будівництві садка и школы. Що стосується будівництва на місці паркінга, у мене пропозиція зараз заморозити це будівництво до тих пір, поки ми зараз не вирішимо по соціальній інфраструктурі. І тільки після цього можна вже далі кроки робити. І проблему паркування транспорту. Де вони будуть паркуватися? Якщо не там, то де?